Земельные проблемы ОТГ. В Запорожской области жители нескольких сел не могут присоединить земли, расположенные за границами населенных пунктов, к своей объединенной территориальной громаде. Сегодня с селянами встречался лидер радикальной партии. Земля – единственный ресурс, за счет которого ОТГ может развиваться, поэтому она должна принадлежать жителям сел и фермерам, отметил политик. Сьогодні, наприклад, землями за межами населеного пункту не має права розпоряджатися об'єднана громада, а розпоряджаються кадастри, районні адміністрації. А в мене питання, які вони мають відношення до цих землі? Вони за хабарі, їм занесли чемодан грошей, вони таємно видали розпорядження, роздербанили ту землю, ця земля не служить громаді. Тому я добиваюся, щоб був прийнятий закон, щоб землі поза межами населених пунктів були в розпорядженні ОТГ, об'єднаних територіальних громад. І щоб ніякі ні кадастри не блокували.